Спокійний ранок продовжується. Програма, що допомагає вам прокидатися у Тернополі 19 квітня. А саме в Українському домі «Перемога» відбудеться презентація організації «Лярш Тернопіль», яка об'єднує людей з інвалідністю. І про це все поговоримо із співорганізаторами заходу Іриною Музикою та Ольгою Щедріною. Також із учасницею організації Галинкою. Доброго ранку! Доброго ранку! Скажіть, будь ласка, як давно існує ця організація у нас у Тернополі, і чим вона відзначилася, яка її мета? Ну, власне, для того, аби це все дізналися наші всі тернополяни, і студенти, і пенсіонери, і діти, і всі абсолютно всі верстви населення, власне, для того і проводимо цей захід 19 числа, тому зразу всіх запрошуємо. Ще хочу сказати, що цей захід проходить у рамках проекту «Два кроки на зустріч світу», який відбувається за підтримки Інституту лідерства та управління УКУ. Лярш. Слово французьке. З французької мови означає ковчег. І не дарма називається «Мій особливий світ» оцей захід. Тому що, повірте, от в цьому лярші, в цьому ковчезі можна знайти абсолютно цікавий, чудовий світ. Як ви вже сказали, спільнота об'єднує людей з розумовою неповносправністю та без неї. І, власне, одною із цінностей спільноти є духовність, а також ділення зі світом, спільнотовість і професійність. От такі, власне, засади. Хочу сказати, що лярш у світі вже існує 50 років. Так, в 64-му році француз Жан Ван'є запросив разом із ще з одним священником, запросив до співжиття двох осіб із розумовою неповносправністю, які перебували у державному закладі. І, власне, з цього починається такий величезний розвиток, тому що зараз це міжнародна федерація лярш. От, і хочу сказати, що в Україні ляршу вже 10 років, це львівська спільнота. Тернопіль – це друга спільнота в Україні, лярш Тернопіль. І минулого року, от, в 18-му році, ми стали проєктом Федерації лярш. Звичайно, ми ще в процесі, звичайно, є люди, які допомагають, є координатори, це Барбара Войцех. До речі, провідник нашої спільноти Оксана Захаревич зараз перебуває у Польщі на навчанні, переймає досвід, ми багато вчимося, так як лярш – це, ну, я б сказала, це спосіб мислення. Для мене особливо, для мене особисто, це світ людей з просто, це територія безумовної любові. Ось так я би для себе так. А скільки учасників налічує? Лярш Тернопіль налічує 10-13 друзів приходить. Працює скільки асистентів зараз? Четверо асистентів працює, так. От, звичайно, створена також і громадська організація Лярш, де є адміністративна рада. Ну, от. Я ще хотіла Галинку запитати, як давно ти є учасницею, так? Ви називаєте себе друзями, так? Так. В цієї організації. Скільки ти приходиш вже років на майстерню, Галинка? Чесно. Ага, чесно. Тільки чесно, тут все чесно. Скільки років? Скільки ти років приходиш? А, вони думають, що ви питаєте, скільки мені років? Ні, про таке ніхто не питає. Скільки? Ну, роки два ходиш, більше, напевно, правда? І подобається тобі? Чим там займаєшся? Бісело, мило. Тут до вас приходять майстри і дають майстер-класи. До речі, зараз ми можемо бачити, власне, які молодці учасники, так, ляршу, і от саме мило виготовлення ручної роботи, от зараз тут я маю біля себе, можете побачити. Молодці, дуже талановиті учасники. Я хочу запитатись, якого віку, власне, учасники? І взагалі, хлопці, дівчата, так? І хлопці, і дівчата, повнолітні, з 18 років, друзі, до нас приходять. І, власне, оці всі вироби, вони не самі так роблять. Вони роблять з такої, з подачі. От. Пані Оля, тому що Оля приходить вже скільки рік, напевно, що чи більше. Це так почалося, так як, ну, прийдіть, проведіть друзям майстер-клас, тому що друзі завжди хочуть робити щось нове, правда? Тому що Галинка любить мило робити, любить з бісеру щось робити, а дехто любить і малювати, так? І от ми зараз все бачимо, знову ж таки, і свічки, і мило, і кольє, все, що хочеш від природи вибору. У нас є рубрика «Майстер на всі руки», можемо Галинку запросити, щоб показали. Клас. До речі, наші друзі теж дають майстер-класи. Ми ходимо з презентаційними такими невеличкими командами
як по навчальних закладах для того, власне, ну, мета заходу просто от тут так і написано: привернути увагу громадськості до людей з розумовою неповносправністю, які через свою особливість часто залишаються на маргінесі, не приймаються суспільством, та показати їм їхні дари та таланти. Бо повірте, ці друзі, вони абсолютно талановиті. Ось стосовно цього останньої фрази, я хотіла запитати, як ви оцінюєте, наскільки тернополяни толерантні до людей з інвалідністю, і наскільки це питання є актуальним і гостро стоїть, можливо? Ну, друзі, всі ми йдемо в Європу, так? Якщо ми хочемо бути європейським суспільством, гуманним суспільством, то є такі певні маркери, як люди, як суспільство ставиться до дітей, до старших людей, до людей з якимись обмеженнями, так? І, власне, я думаю, що все більше і більше тернополяни, наше суспільство, воно стає грамотнішим і гуманнішим. Ну, і ми побачимо 19 числа в п'ятницю о 14 годині, скільки тернополян буде в українському домі. Це, власне, теж буде показник гуманності. А це вперше якийсь такий масштабний захід? Тобто це презентація, тому що тернополяни не всі знають так про її діяльність. Так, власне, метою є познайомити з... Але познайомити не просто так, знаєте, розповісти в такому році, відбулося, подивіться фільм, подивіться от роботи. Так, будуть показані роботи. І я от, власне, хочу, ну, не знаю, якщо можна, щоб Оля розповіла трішки, тому що вона працює безпосередньо з людьми. Видаєте майстер-класи, так? Так, розпочалося все з того, що мене запросили в Лярш, щоб я провела майстер-клас. І, ну, я якось влилася в ту компанію, друзів, асистентів. Мені дуже сподобалась там енергетика така позитивна, таке бажання щось робити. Вони такі були відкриті до чогось нового. І ми пробуємо різні техніки, там, і валяння, і малювання. І от зараз одною з цілей є відкрити приховані таланти друзів. І ось якраз є нагода перед виставкою, перед цією святковою презентацією створити таку виставку художніх робіт і фоторобіт. То моє завдання допомогти зробити цю художню виставку, і ми малюємо зараз картини, ми працюємо над, ну, щоб наповнити цю виставку. І от я довго думала, як я маю намалювати з ними цю виставку, як я маю, щоб роботи вийшли одночасно цікаві, одночасно різні, щоб не були там всі однакові. І я побачила, наскільки вони відкриті, вони малюють, вони такі, ну, щирі в тому, вони малюють без страху, без такої, бо в нас всіх чомусь є страх перед білим аркушем, як почати. Вони малюють зразу, я стараюся мінімум допомагати, щоб це було їхнє, щоб це було таке авторське, так. І використовую такі різні техніки, щоб робота була простою і одночасно цікавою. От, наприклад, на цій роботі це така Юлічка ходить в спільноту. Так. Тут ми малювали штампиками фон, таке небо в нас вийшло дуже таке весняне, а дерево ми вирішили намалювати, дули фарбу. Ну, тобто трубочкою ми дули, роздували, фарба розтікалася в різні боки, і паличками ми ставили квіти. Така просто нетрадиційний малюють. Так, нетрадиційні техніки використовуємо. В цій картині Олічка теж дуже така цікава дівчина. Ми малювали бузок, вирішили або пальчиками, або крапочками такими паличками для вух. То вийшов у нас такий букет бузок. Ніхто б не вона думався, художниця, так? Вона так бачить. Так, і між іншим, цю роботу вже хочуть купити. Круто. Так, вже є покупець на цю роботу, оцю якраз. Дерево таке весняне. Малевича купили за скільки? За мільйони, так? То я собі можу уявити, за скільки ці картини можуть купити. Це для них така радість, вони почули, що хочуть купити. Це для них, ну, таке, що їх прийняли, її роботу прийняли, що вона, ну, така, як всі. Вона відчувається. А скільки часу може займати намалювати таку картину? Ну, ці роботи ми робили якось, ну, за 2 годинки, за 3. То ви зараз працюєте над наповненням, так, створюєте таку якусь своєрідну колекцію і будете презентувати її на виставці. Так, на виставку. Це всі пов'язані з природою, так, більше не, такі якісь, ну, чи пейзажі. Так, з живою природою, так, натюрморти, пейзажі трошки є. Є в нас такий Леонті, який малює зараз таку велику картину, ну, присвятив її сімейству котячим. Він придумав цілу історію, як вони там рибки ловлять. Ну, тобто я так стараюся
дивитися, ну тільки спостерігати за цим, і він так захотіться. Такі їхні так, моменти навпаки. Так. Класно. Ну, друзі, будете мати змогу побачити більше картини вже на виставці 19 так, квітня у Домі Перемога. Дуже так, класно. Також і фотовиставка буде. Mm-hmm. О, буде різноманітно дуже. Так, звичайно. Андрій Шкварко зробив чудові портрети наших друзів. Галинка, ти вже бачила свій портрет? Чи ще ні? Ні, ще не бачила. Ще ні. Я думаю, тобі сподобається. А от хочемо також вас запитати, які ще цікаві заходи ви плануєте організовувати вже найближчим часом? Або ж були організовані? Ну, скажу, що в рамках цього проєкту «Два кроки на зустріч світу» було організовано багато заходів, такі як майстер-класи. Був нещодавно майстер-клас для діток в книгарні «Є». Була проведена серія презентацій в навчальних закладах, в медакадемії. Чому саме в навчальних закладах? Тому що ну, цікавлять нас молоді люди. Чують мене зараз молоді люди? Я думаю, що чують. Такі як психологи майбутні, так, працівники. Працівники соціальних служб. Будь ласка, приходьте, майстерня є відкрита. Можна не тільки студентам прийти, можна прийти взагалі абсолютно кожному. І я вас всіх закликаю для того, аби прийти і просто з друзями попрацювати годинку, подивитися, як вони це роблять. Просто поспілкуватися, тому що ну, однією із принципів так ляшу це є ділення і спілкування. І повірте, що не тільки ви можете допомогти цим людям, а ці люди дуже-дуже багато можуть вам допомогти. Наприклад, останнього разу, коли ми з Галинкою працювали, що ми робили з тобою? Свічки замотали. Так, ми пакували свічки, так. І ще Оленка була разом, так. Ми так працювали, так? Угу. Повірте, це було настільки цікаво, це було стільки, ну, Галинка в нас взагалі дуже позитивна, вона постійно сміється, я собі так про себе, я ж кажу, Галинка, дуже хі-хі та хі-хі. От, розумієте, оця атмосфера, це неможливо передати, неможливо це розказати. І, власне, 19 числа ми хочемо відтворити, створити оту таку атмосферу, де можуть прийти люди любого віку і зануритися в неї. І не тільки подивитися невеличкі короткометражні фільми про лярсність, тільки познайомитися з асистентами, з друзями, не тільки побачити їхні роботи, а власне саме цінне разом поспілкуватися. Поспілкуватися, тому що друзі на майстерні, тобто лярш це також і майстерня вертеп. На майстерні друзі приходять і вони мають там молитву, вони мають там спілкування, вони мають там те, чого, власне, позбавлені в цьому суспільстві, на жаль. І оця така невеличка територія, цей лярш, цей ковчег, ця територія любові, вона дає їм можливість абсолютно спілкуватися, правда, куди ви їздите, які маєш хобі, захоплення, чим ти любиш займатися у вільний час? Ще спільнота у нас є така. Чи спільнота є, так? Віла і світло така є. Багато. Так. Тобі подобається спілкуватися з друзями? Так. Подобається? Так. А я знаю, що ти любиш подорожувати десь, так? Так. От до Зарваниці, навіть ми розповідала нам Галинка перед ефіром, що ходили до Зарваниці, трішки мозолик там натерли, правда? Але ж було весело. Так, я з мамою ходжу. І з мамою весь час. Так. Цікаво. Мама ходить, ходить кожного року. На прощу. Так, з мамою. Клас. Так. Ну, треба сказати, що духовність – це є наріжний камінь спільноти. І, знаєте, такого тепла, такої любові, такої духовності справді нам треба всім повчитися. І є що взяти. Я теж маю свого особистого друга, який мені, уявляєте, щодня пише на месенджер «Доброго ранку, Ісус тебе любить». Ввечері мені пише «Спокійної ночі», або, скажімо, «Ісус тебе чекає в церкві». І розклад богослужінь в церкві. Mm-hmm. Багато з друзів, з хлопців, які ходять до ляршу, вони прислуговують в церкві. І це не просто якась традиція, чи це справді таке от глибоке духовне душі. Життя. Mm-hmm. Так. Ну і знаєте, коли тобі напишуть, що тебе Ісус чекає в церкві, то ти залишиш ті справи і біжиш, і йдеш. Я ще згадала стосовно технік, пам'ятаєш, Лада, до нас приходив також хлопець, студент з інвалідністю, і він показував таку класну техніку за допомогою праски. Він підігрівав ці олівчики і таким чином малював. Також за кілька хвилин також дивиться дуже захопливо. Ми вам хочемо подякувати за те, що завітали на студію Фейнгоранку, за те, що розповіли про захід, який буде згодом 19 квітня в Українському домі Перемога. Всіх запрошуємо. 14 година, будь ласка, приходьте. І дякуємо за те, що робите добру справу. Дякуємо тобі, Галинка, за те, що посміхаєшся, личить тобі та посмішки. Вже вам гарного та вдалого дня. Дякую.